Це призначення спецпредставника, який довго працював у Росії. Це слід сприймати з настороженістю? Чи це все одно позитивний сигнал, що Китай готовий до якихось реальних переговорів щодо миру? Знаєте, на відміну від нашого президента, я не можу на вашу відповідь сказати «не скажу». Враховуючи цю обставину, те, що зараз відбувається між Україною і Китаєм, я хочу сказати, що відбулось те, чого ми давно українська дипломатія вже очікувала. Волею-неволею обставин, але прорублене оце вікно і контакт встановлений. Для майбутнього України і континенту, і материку це надзвичайно важлива обставина. Що стосується спецпредставника з євразійських питань Лі Хуея, який приїде в Україну, його біографія посольська особливо і, звісно, насторожує. Але уявіть собі, що Китай не дозволив би якусь іншу, менш значиму персону відправити через побоювання роздратувати Росію. Взагалі контакт, телефонний дзвінок Зеленського Сі Цзіньпіня, напевно, був сприйнятий Москвою неприємно. Оскільки для них принципово було, щоб між Пекіном і Києвом десь фігурувала чорна кішка і далі. І сам факт цієї розмови ламає всю російську гру по відношенню до Китаю і робить її певним чином не такою 100% виваженою і впевненою, де Путін міг би почуватися в тому, що Пекін 100% зарезервований як країна-партнер, і яка буде політично підтримувати концепт Путіна щодо війни. Цього не сталося. До речі, Сі Цзіньпінь майстерно в даному випадку показав Путіну, я захочу, я буду розмовляти з Зеленським. Завтра я буду розмовляти з Байденом, наприклад. А ти, з тобою у нас відносини начебто нормально. Міністр оборони був нещодавно Китайської Народної Республіки в Москві. До речі, 4-денним візитом. А потім ще й Шойгу зустрічався з ним в Нью-Делі на саміті ШОС Шанхайської організації співробітництва. Тому для Китая це був, знаєте, такий трюк приниження Росії. Тобто, я політично підтримуємо російську позицію, а з іншого боку, ми хочемо чути іншу сторону. А значить, і є шанс для того, щоб Україна донесла свою рамку. Я думаю, Китаю абсолютно все зрозуміло, оскільки Китай також зацікавлений в реконструкції територіальної цілісності України, як і, власне, враховуючи свою тайванське питання. Мене, знаєте, що цікавить більше? Кому ця розмова була потрібнішою? Тобто, бо є думка, що це все відбулось задля того, аби, так би мовити, залагодити свій фон після того, як відбувся візит Макрона та виступ китайського посла у Франції. Вашу думку? На мою думку, потрібно було більше нашій стороні, однозначно, Україні. І, до речі, ми це не приховуємо, і це ж ініціатива була президента Зеленського, і він до цього дзвінка періодично це питання порушував в інтерв'ю, він казав, як важливо донести позицію України безпосередньо до Сі Цзіньпіня. Безпосередньо ми це зробили. Результат який? А на що ми можемо розраховувати? Що Китай завтра послухає Зеленського і змінить свою позицію, не буде результат такий, що Китай нібито лишається нейтральним, але в той же час Росію вони не засуджують. Але є два підсумки. Якщо дуже уважно читати комюніке після розмови, то є дві обставини, які оптимістично дозволяють дивитися в майбутнє. Обставина номер один. За жодних обставин не може бути ядерна війна. І для Китаю це питання принципово. Це можна вважати певним меседжем Москві. Ніякого розрахунку на використання ядерної зброї бути не може з боку Росії. І Китай таким чином дав розуміння, що він готовий виступити гарантом подібної поведінки Росії. Недопущення подібної поведінки. А чому Китай досі тоді, якщо в них така позиція, чому вони досі не називають війну війною? І вони досі так от відверто говорять про те, що вони ні зараз, ні потім не поставлятимуть жодну зброю в Україну. Вони хочуть ризикувати саме оцим політичним аспектом співробітництва. Політично Китай повністю на стороні Росії. Всі засоби масової інформації Китаю говорять
про українську кризу, ви правильно сказали, а не про війну, дають можливість російським джерелам чи експертам висловитися, цитують першочергово російських дипломатів і посадових осіб. А про Україну, начебто, це західний анклав, де насправді інтереси йде війна, начебто, між НАТО і Російською Федерацією, тим самим не даючи нам можливість донести певну правду.